І так. Усім привіт і ласкаво просимо нашого наступного спікера Максима Воробйова. Максим – це сеньор-девелопер в Rust Volition Technologies, компанії, що займається високочастотною торгівлею, використовуючи Rust. Він спеціалізується на створенні коректних і ефективних додатків з акцентом на продуктивність і ергономіку API. Максим також брав участь у кількох проєктах, пов'язаних з веб-розробкою, аналізом пам'яті та управлінням цифровими активами. Сьогодні Максим розповість нам про те, як і найголовніше, чому варто побудувати сервер PubSub з низькими затримками, використовуючи Rust та UDP. Вітаємо Максима Воробйова. Максим, будь ласка, розмовиться. Вибачте, мене звати Максим Воробйов, я працюю в Volition Technologies, невелика компанія, ми займаємося високочастотною торгівлею. Сьогодні поговоримо про побудову мережевого каналу з низькими затримками. Трохи про мене. Я з Rust вже більше 5 років, починав з пет-проєктів, як більшість. 3 роки вже працюю в високочастотній торгівлі, є деякі інші мови в бекграунді. І наразі ми використовуємо Rust та Python як основні мови. Мій GitHub handle і Twitter. Трохи про те, про що ми будемо говорити. Ми пройдемося про те, що таке low latency, які проблеми ми вирішуємо. Будемо імплементувати наш канал, і для того, щоб він був ефективним, нам треба буде зануритися до рівня мікросекунд, познайомимося з тим, як CPU-кеш та системний планувальник впливають на роботу нашої системи, і вирішимо наші проблеми, зробимо дуже швидкий канал. Я вважаю, що це буде корисним не тільки для тих, хто займається low latency, а взагалом. Low latency, коли ми кажемо про latency має за собою період, коли подія у нас виникає, до того, як ми над нею відреагуємо. Тобто low latency – це якомога менший час реакції на якусь подію в мережі. Тут не треба плутати з high performance. High performance призначається для збільшення трупута, тобто кількість подій, ми обробляємо якомога більшу кількість подій, яка виникає за одиницю часу. В low latency ми фокусуємося на швидкості обробки. Це не завжди велика кількість подій. І що саме важливо, це ми фокусуємося на тому, щоб швидкість обробки була передбачувана, тобто не було швидких і дуже повільних реакцій. Більшість екосистеми, вона фокусується на high performance, тобто більшість бібліотек, фреймворків, async, операційні системи, навіть залізо, вони за метою ставлять збільшення трупута. На жаль, на low latency не дуже багато рішень. Будемо виправляти трохи цю проблему сьогодні з вами. Взагалі, чому ми обрали Rust для low latency? Я вважаю, моя особиста думка, це ідеальний вибір наразі серед усіх мов, оскільки Rust надає максимальний контроль над виконанням, тобто ми можемо робити дуже ефективні рішення, де треба. Але з іншого боку, це досить високорівнева мова, і писати код на ньому дуже легко. Що найважливіше, це він хандлить за нас всі технічні ризики. Тобто в нас за 2 роки виконання не було проблем з використанням пам'яті та інших. Звичайно, він не захендлить human mistakes, так? Тобто помилки, які є, вони спричиняються людьми. Коли ми кажемо про low latency, коли у нас є якісь події, які дуже швидко втрачають свою цінність часом, тобто через 2 секунди ця подія може взагалі мати цінність 0, наприклад.
Це можуть бути застосунки в високочастотній торгівлі, Internet of Things, відеострімінг та інші реал-тайм застосунки. До речі, в нас буде опитування. Якщо маєте змогу, будь ласка, відповісти. Там буде запитання в секції запитань. Давайте робити деякі асампшени для того, щоб імплементувати нашу систему. Всі ми знаємо, що все має свою ціну, окрім Zero Cost Abstractions. І оскільки у нас ми визначили, що час – це найважливіша сутність, ми можемо сказати, що послідовність подій, вона має менший пріоритет, ніж швидкість обробки подій. І з цього прямо випливає, що ми можемо пропускати деякі повідомлення. Але нам дуже потрібно мати повний контроль над виконанням. Давайте вже починати імплементацію. Почнемо з вибору мережевого протоколу. Насправді вибір дуже простий. У нас є TCP, є UDP, які представляють нам досить зручне API. Якщо ми будемо фокусуватись на більш низькорівневих протоколах, вони не представляють таке зручне API. Якщо будемо орієнтуватись на більш високорівневі протоколи, на жаль, вони представляють дуже високі затримки, для нас не підходить. Якщо брати TCP, то він нам надає гарантію послідовності та доставки повідомлення, але це має свою ціну в деяких затримках іноді. Тому ми будемо обирати UDP. Навіть якщо ми кажемо про UDP, він не представляє всі гарантії, які нам потрібні. Наприклад, ми хочемо отримувати повідомлення повним. Якщо ви відправите повідомлення через UDP, якщо воно буде дуже велике, якесь мережеве обладнання по ходу цього передачі може вирішити, що треба його розбити на дві частини. Якась одна частина може потерятися. Нам ці проблеми не потрібні, тому ми будемо відправляти дуже маленькі повідомлення, які точно не будуть розбиті. Є така характеристика Maximum Transmit Unit, от мінімальна її величина, тобто нижче цього повідомлення точно не будуть битися, це 1,5 кілобайти. Це буде наш максимальний розмір повідомлення. І ми не будемо використовувати UDP Multicast, оскільки є теж деякі нюанси з його використанням. І так, перейдемо до вже імплементації в коді. Спочатку зробимо щось просте і поміряємо, що в нас вийшло. Може, нам не треба ніякої проблеми вирішувати. Будемо використовувати стандартну бібліотеку UDP-Socket, все дуже просто. Це традиційний event loop, оскільки ми обробляємо повідомлення, це обов'язкова частина, це серце будь-якої системи, яка обробляє повідомлення. Ми отримуємо повідомлення. Я закоментував await, оскільки ми не використовуємо async фреймворки, вони не надають нам, на жаль, повного контролю, як коли ми будемо обробляти події. Тому ми використовуємо синхронні фреймворк. Обробляємо подію після отримання. Я використовував для серіалізації, десеріалізації бібліотеку Beancode, оскільки бінарний формат дозволяє робити повідомлення дуже малими, по перформансу він досить long-read. Так, давайте міряти, що у нас вийшло. Перед тим, як заміряти, давайте домовимося, як ми це будемо робити. У нас є дві програмки, скомпільовані є все в GitHub репі. Sender, Receiver. Sender відправляє повідомлення з деякою затримкою, щоб емулювати реальний канал. Затримка – це дуже важливо. Між відправкою та отриманням заміряємо різницю. Є ще нюанс, що ми це запускаємо на локальній машині, на якомусь сервері, на одному сервері. Тобто відправка йде в нашому випадку не через мережу, оскільки ми хочемо поміряти час. Але ми відправляємо з прив'язкою до реального IP-адреса, щоб відправка йшла через мережевий стек системи. Якщо ми поміряємо, у нас вийде приблизно така картина. Трохи про цей графік. У нас по осі X випробування
номер випробування, по осі Y у нас час, логарифмічна шкала в мікросекундах, але я не наводив цифри, оскільки час – це поняття дуже відносне, в залежності від заліза і так далі. Ще горизонтальні лінії: медіана, перший перцентіль, 99-й перцентіль та 99,9 перцентіль. Тобто те, що вище 99,9 – це 1 на 1000 найбільш повільних повідомлень. Те, що нижче 1% – це 1% найбільш швидких повідомлень. І ми можемо побачити, що тут у нас є деякі щасливчики. Так, тобто це те, на що ми будемо орієнтуватися, що ми можемо пришвидшити нашу програму, наш канал. Ще ми можемо побачити, що у нас є деякі кластери, тобто є нижній кластер, є кластер з якимись регулярними паттернами і 1% найповільніших повідомлень. Давайте подивимось, що це може, що могло бути причиною. Перше, це зробимо дуже примітивний перший профайлінг, просто зберемо статистику з нашого процесу. На 100 тисяч повідомлень ми бачимо, що у нас було 100 тисяч контекст-свічей. Тобто це наша проблема, яку ми зараз будемо вирішувати. Трохи про контекст-свічі. У нас є процес ресівер, це наш процес. Ми звертаємося до операційної системи, хочемо отримати повідомлення. Операційна система дивиться, повідомлення для нас ще немає. При цьому, щоб ми не псували ресурси ядра процесора, вона переводить нас у сплячий режим, чи паркує, там є деякі різні терміни для цього процесу, переводимо в режим сну. Для цього з ядра вигружаються повністю наші регістри, чистяться деякі кеші, і переходить система в режим очікування нашого пакету і робить ще купу іншої роботи. Після цього пакет записується, коли він отриман, і передається контроль системному планувальнику, який шукає для нас слот найближчий, коли ми зможемо виконуватись. Це може також зайняти деякий час, і цей слот може з'явитися на іншому ядрі процесора. Тобто при цьому ми втратимо повністю всі кеші. І потім тільки повертається контроль нашому процесу. Ми продовжуємо обробку повідомлення. Тут можна побачити два можливих істочника, де в нас більшість затримки. Це чи системний планувальник, який має свою алгоритм, як він буде планувати і коли, чи це ми втрачаємо ресурси, кеш на якомусь ядрі процесора. Давайте вирішимо спочатку другу проблему, це дуже просто вирішується. Наприклад, в Linux можна зав'язати наш процес на якесь специфічне ядро, і це робиться, я зробив через використання сьотпаті бібліотеки Core Affinity, просто прив'язую до ядра процесора. Під капотом це використовує libc, теж стандартно поставляється з Rust, scat set affinity, це syscall до ядра Linux. Він каже системному планувальнику, запускай нашу програму тільки на цьому ядрі. Чи не послідовності ядер, але ми прив'язуємо до одного ядра. Ще нам треба розчистити наші ядра, де ми будемо виконувати програму. Для цього перезапускаємо нашу систему, grab setting, ставимо isol CPU, це ізолює наші ядра, не ніяких процесів, окрім дуже важливих системних, від яких ми нічого не можемо зробити. Це housekeeping процеси, які будуть залишатися. Якщо ми поміряємо, то ми одразу побачимо, що у нас збільшилась медіана, тобто на 15%. І ми побачимо, що у нас сформувалися 3 кластери. Середній кластер має дуже чіткий паттерн. Кожну, якщо ми подивимось, там в більшому
масштабі, то це декілька мілісекунд, кожні декілька мілісекунд. Верхній також має якийсь паттерн, але це не так дуже добре видно. Але взагалі ми покращили наш розкид. Тобто те, що у нас більшість повідомлень стали швидше оброблятися. Ось цей паттерн натякає на те, що нам треба домовлятися якось з системним планувальником. Перед тим, як імплементувати, я хотів показати, як це робиться в відомій бібліотеці Crossbeam. Це метод receive. Замість того, щоб чекати, передавати контроль системі, вони виконують так називаємий busy loop. У них є цикл, в якому вони не передають контроль, вони просто дивляться, чи є повідомлення, чи нема. Цей цикл не передає контроль системі і використовують стратегію back-off. Коли ця стратегія вичерпана, тільки тоді вони передають контроль системі. Цей цикл виконується дуже швидко, тобто там порядка декількох мікросекунд, але це допомагає в деяких випадках. І якщо ми подивимось, як ця стратегія back-off імплементована, вона состоїть з двох частин. Busy Loop тільки надає хінт процесору, що буде цикл, який нічого не робить. І кооперативний скедулінг, якщо Busy Loop не спрацював, це домовленість з планувальником, це якраз те, що нам треба, що ми передаємо тобі контроль, але ти його нам повинен повернути одразу, як тільки зробиш всі пріоритетні задачі. Тобто всі задачі, які тобто ми не паркуємося, ми не переходимо в режим сна. Давайте зробимо кооперативний скедулінг. Для цього ми переводимо сокет в неблокуючий режим. Тепер, коли ми отримуємо повідомлення, якщо нічого нема, нам повернеться помилка, ми її обробляємо, нічого не робимо і домовляємося з планувальником, передаємо йому контроль. Давайте подивимось. Це супер, це результат в 5,55 разів. Тобто ми пришвидшили ось таким от простим трюком, дуже сильно пришвидшили нашу програму. І що дуже важливо, от якщо порівняти з тим, що було, що у нас дуже сильно знизився розкид. Тобто у нас буквально там більшість повідомлень, там 1000 найшвидших повідомлень обробляються дуже швидко. Але є ще деякі повідомлення, які обробляються там 1 на 1000 повільно, не так повільно, як було. Тут запитання до вас, якщо дійдемо до сесії запитань, є можливість зменшити вірогідність, тобто тут у нас 1 на 1000 повільних, як можна зменшити простим трюком вірогідність, що це буде 1 на мільйон? Busy Loop, давайте спробуємо інший підхід, який був, і подивимося, що він дає. Тобто ми не домовляємося з системним планувальником, ми просто забираємо весь контроль на себе. Не передаємо ніякий контроль. Ми отримуємо, в принципі, результат дуже схожий. Тобто, може, Busy Loop навіть і не має сенсу, оскільки housekeeping – це дуже важливо, але в деяких випадках, наприклад, ми використовуємо Busy Loop. Якщо ми запустимо наш профайлер, ми побачимо, що ми вирішили нашу проблему. Тобто контекст свічі у нас лишилося 253. Це пояснює, до речі, чому у нас іноді є якісь повільні повідомлення. Тобто система ще примусово забирає в нас контроль. На жаль, тут ми без хаків ядра, без перекомпіляції ядра з відповідними налаштуваннями, чи взагалі без переходу на іншу операційну систему, ми нічого зробити не зможемо. Але це вже досить непоганий результат. Ще тут є такий нюанс, я використовую TaskSet, це видає
системна утиліта, вона запускає наш процес, але він прив'язаний до відповідних ядер. Хочу показати ще, що відбувається всередині, да, тобто це профайлінг просто з frequency 999, що відбувається всередині нашого коду. Насправді, тут, вибачте, дуже малий шрифт, да, але я помітив, зеленою область – це наш код, тобто десеріалізація, обробка. Синьою область – це те, що відбувається, коли ми робимо виклик receive. Тобто це те, що відбувається всередині системи. Це можна сказати, що це кошти, які ми платимо за syscall. Нам повертають одразу контроль, але сама система робить це дуже повільно. Ще така пуста область – це ліпсі, яка використовується. Можна спробувати там скомпілювати з Musel, може це допоможе. В принципі, нас влаштовує такий канал. Якщо вас зацікавило, є в переліку посилань ссылка на відкритий код. Це бібліотека, вона дозволяє створити паблішера, сабскрайбера. Паблішер може мати декількох сабскрайберів. Сабскрайбери автоматично відновлюють свою підписку. І вона підтримує будь-які повідомлення, які вкладаються в 1,5 кілобайта, кастомні повідомлення з дженериком. Ще хотів порадити декілька ресурсів, все є в ссылках. Особливо дуже раджу почитати дуже стару книгу, більше 10 років, але вона актуальна, від Ульріха Дрепера. Всім дякую за увагу. Можемо переходити до запитань. Дякую, Максим. Це була дуже чудова презентація. Все було дуже класно. І у нас є повно запитань, які б хотіли задати. І супер. По всяк випадок ще скажу, що сесія QA ще відкрита, тобто ви ще можете додавати питання, якщо у вас є, вони будуть. Але таке от є питання. Чи є для high-frequency trading важливим також throughput? Тобто тобі важливо обробити не тільки швидко запитання, але швидко запити, але ще й багато їх? Для high-frequency trading це не єдине. Тобто у нас цей канал – це не єдине, що використовується. Це, звісно, high frequency – це дуже область. Є рішення, наприклад, для деяких повідомлень ми не можемо просто втрачати повідомлення. В цьому випадку ми використовуємо цей канал тільки для збору статистики, інформації з інтернету. Тобто ми за допомогою цього каналу дуже швидко доставляємо цю інформацію з різних постів, які розподілені. Я не знаю, чи це відповідь. Ще таке питання. Коли у вас є цей протокол, чи, можливо, у вас є якесь обмеження, тобто ви можете отримувати цю інформацію лише з обмеженою швидкістю? Тобто, якщо я хочу сказати, що у вас канал, по якому ви отримуєте цю інформацію, він обмежений. Намагаюся зрозуміти. Мається на увазі бендвіс каналу? Тобто пропускна способність каналу? Не стільки пропускна способність, скільки кількість меседжів, які ви отримуєте максимум. Так, звісно. Тобто, взагалі, якщо подивитися, наприклад, ми досягнемо швидкості 2 мікросекунди на обробку одного повідомлення. Це, в принципі, дуже швидко отримання обробки повідомлення, але якщо ми просто візьмемо, якщо ми просто поділимо секунду на 2 мікросекунди, ми отримаємо 500 тисяч. Тобто, якщо повідомлень буде більше 500 тисяч, то ми вже
будемо будувати якусь чергу. Це не дуже добре. Тому треба якось розподілювати. Звісно, це треба планувати, щоб у нас не було занадто багато повідомлень. Для нас, в принципі, такий стандарт, що от більше 30 тисяч повідомлень ми намагаємося в один канал не обробляти. Оскільки є ще вірогіднісна характеристика, так? Тобто повідомлення можуть бути зосереджені в якихось ділянках часу дуже сильно і розряджені в інших ділянках. Тобто нам треба правильно відстежувати статистику, як ці повідомлення формуються. Ну, це робота, так, це треба робити. Чудово, дякую. Це я думаю, відповідає на це питання. Наступне питання. Чи можливо була така думка, використовуючи IO Uring або, наприклад, бібліотеку Mio, яка побудована на його основі? Ну, наскільки я пам'ятаю, Mio не зовсім побудоване на основі IO Uring. Воно починалося до IO Uring, але може вже є підтримка IO Uring в Mio. Я з цим не знайомий. Коли я дивився на IO Uring безпосередньо більше року тому, була дуже мала підтримка в екосистемі. Це дуже цікаво. Так, хотілося подивитися, яку вона дає швидкість. На жаль, ця підтримка була тільки в асинхронних фреймворках, тобто вона нам не надавала досить контролю, але це один з пунктиків, які треба... Тобто це рішення нас влаштовує наразі, але це було б дуже цікаво. На жаль, не маю досвіду за IO Uring, тобто якщо в когось є якийсь досвід, як швидко можна обробляти, це було б дуже цікаво почути. Да. І це дуже добре переходить в інше питання. Чи наскільки добре використовувати, наприклад, асінки, фьючери в low latency програмах? Недобре. Насправді, як будуються async фреймворки? Async фреймворк – це черга. Да? Тобто у нас є система. Ну, тут треба казати для чого. Да? Тобто, якщо ми хочемо вижати максимальну швидкість обробки, то не дуже добре. Але насправді ми використовуємо async в наших застосунках для деяких інших питань. Наприклад, якщо ви обробляєте щось по мережі, якийсь там HTTP протокол, то тут просто швидкість, вірогідність того, що ви отримуєте це повідомлення дуже швидко, вона мала, і дуже сильний розкид просто тим, що є протокол HTTP, так? Тобто тут ви будете використовувати async чи не async, не впливає дуже сильно на те, як швидко ви обробите це повідомлення. Але в застосунках, де це дуже критично, ми не будемо використовувати async наразі, оскільки він не дозволяє нам вбудувати щось в екзекютор, чи нам треба буде будувати свій екзекютор. Да? Тобто екзекютор – це черга, вона вже за собою має якісь затримки. Тобто, насправді, тут не буде ніякої магії, да? Це додатковий слой. І якщо розробники async фреймворка знають якісь секрети, як можна отримати повідомлення дуже швидко, ми подивимось в їх код і зробимо свій екзекютор. Ну, якщо це відповідь. І тоді зразу... Але async – це дуже, вибачаюсь, я хотів сказати, що async – це дуже крута фіча в Rust-екосистемі. Не тільки в Rust, я знаю, але в Rust він зроблений дуже круто, потужно, і якщо можливо, його треба... Так, хочеш перервати?
Так, мені написали, що я перериваюсь. Тобто, я казав, що Async – це дуже крута фіча Rust-екосистеми. І якщо є така можливість, в 99% застосунків його краще використовувати, ніж без нього. І я правильно розумію, що зразу інше питання від TS, чи пробували робити свій async runtime екзекютор? Не пробували робити свій рантайм. Але це б дозволило також, ну, як ти кажеш, робити деякі оптимізації, які будуть всі ці оптимізації. Це було б дуже круто, але, на жаль, ну, ми не така велика компанія, тобто у нас є більш пріоритетні задачі. Ну, якщо зробимо колись, то обов'язково опублікуємо в open source. Да. Наступне питання від Дениса. Чи якщо хтось зробить... Да. Наступне питання від Дениса. Чи можливо допоможе для цього реал-тайм ядро, оскільки ви в Linux витрачаєте стільки багато часу? З системним викликом не допоможе. Але в деяких випадках воно допоможе дійсно. Це вже виходить за межі нашого застосунку. Да? Тобто, що цікаво в реал-тайм ядрі, що у вас планувальник, системний планувальник, він не буде шукати тайм-слот, коли вас запланувати. Якщо у вас реал-тайм пріоритет, то він одразу вас вставить, викине всі інші процеси, які ви, наприклад, якщо ви прив'язуєтесь до ядра, він викине всі інші процеси і він вас там запланує. Але це не буде швидше. Це буде, скажімо, це додасть якусь затримку, але це досить непогане рішення, якщо ви його зробите. Ще нюанс, якщо на ядрі процесора в системі Linux не виконуються ніякі процеси, Linux планує там процес, який називається idle. І є якийсь мінімальний час, 50 мілісекунд, який він, ну, це в базовій налаштунку, який цей idle повинен виконуватись на ядрі в секунду. Тобто, якщо ви просто, наприклад, поставите своєму процесу real-time, то він буде забирати у вас на ці 50 мілісекунд контроль, і все буде набагато гірше насправді. Тобто там треба дуже цікаві налаштунки робити, але це дійсно шлях уперед. Ще таке от питання. Є магічна цифра 128 на слайді про Busy Loop. Що ця цифра означає? Так, вибачте. Зараз перемотаю. Це просто цикл. Насправді ми нічого не робимо в цьому, скажімо, циклі ми нічого не робимо. Да? Тобто 128 – це 128 циклів процесора, це приблизно порядка, якщо поділити на 3, це буде десь 40 наносекунд. Тобто так, можна поставити, якщо ви можете втрачати більше часу, можна поставити якусь іншу цифру. Дякую. От ще таке питання: 1500 байт, ліміт в 1500 байт. Це враховуючи хедери IP та інше? Чи це тільки це повідомлення? Це повідомлення. Так. Тобто, якщо ваше повідомлення, тобто контент в повідомленні буде більшим, то є ймовірність, якщо якась залізка посередині, наприклад, має максимум transmit unit мінімальний, тобто 1,5 кілобайта, то вона розоб'є ваш контент, буде 2 повідомлення, наприклад. Окей, дякую.
Питання від Дмитра. В плані memory management чи використовується System Heap або якісь власні самописні memory allocators, або взагалі уникаєте використання динамічної пам'яті? Ну, знову таки, оскільки у вас обробка йде на мікросекунди, моє розуміння, що ви взагалі не використовуєте allocation. Насправді ми використовуємо буфер, якщо ви там подивитесь на наш код, от в цьому випадку, да, тобто це дуже цікаве запитання, але в цьому коді немає ніякої алокації, ми буфер виділяємо спочатку, що дуже цікаво подивитись, щоб він був правильно заалайнений, тобто щоб він починався з початку CPU cache line 1. CPU кеш першого рівня зазвичай це 64 байта, тобто щоб ваш адрес, теж в стандартній бібліотеці є layout, і ви там можете задати alignment. Тобто це єдиний такий секрет, який тут є, але можна використовувати будь-який алокатор для виділення цього буфера, оскільки це виконується до критичного циклу, так? І так. Я просто хотів сказати, що нашим слухачам, що варто переходити на наступну доповідь, якщо ви хочете прослухати. Якщо ви хочете залишитись на Q&A, залишитесь на решту Q&A. Якщо ви хочете слухати наступну доповідь, будь ласка, переходьте. Так, всім дякую. Але Q&A буде продовжуватись, поки ми ще... Ще хотів трохи додати до попередньої доповіді. Насправді ми використовуємо десеріалайзер, і сам десеріалайзер, він розкриває кудись з цього буфера структуру. Так? В цьому випадку нам треба якось впевнитись, що для того, куди розкривається ця структура, для того теж виділена вже пам'ять. Тобто, щоб це не було в цій структурі, щоб не використовувались, наприклад, стрінги. Якщо там буде стрінг, і при деалокації значить, він буде виділяти пам'ять десь. Тобто є, наприклад, якісь рішення, де ви можете стрінг на стеку тримати. Але тут теж треба бути обережними. Перепрошую, да. Є ще одне питання, і питання дуже розповсюджене. Я хочу, щоб ти на це відповів. Питання від Енді Теодорко. Навіщо так глибоко заморочуватись? Чи не простіше бізнесу заплатити кошти, щоб докупити заліза, ніж платити зарплату розробникам? По-перше, якщо ви купите залізо, дійсно є спеціалізоване залізо. Все одно треба виконувати якийсь код треба буде писати. Тобто без розробників я взагалі не бачу, як можна зробити систему. Такі системи високочастотної торгівлі, є деякі компоненти, які можна купити. Наприклад, є бази даних, які допомагають зробити low latency, але такі системи не продаються. Да, вони заробляють гроші, їх ніхто не продає. Тобто все одно треба буде писати. І з спеціалізованим залізом це супер. Так, якщо ви можете купити спеціалізоване залізо, це допоможе. Але є нюанс. Наприклад, в нашому випадку у нас деякі площадки, з якими ми торгуємо, знаходяться в АВС. Якщо ви поставите спеціалізоване залізо, по-перше,
навіть якщо ви домовитесь з Амазоном і поставите своє залізо в Амазоні, не всі регіони це дозволяють, то не факт, що вас поставлять дуже близько до площадки, де ви будете збирати інформацію. Тобто це як рішення, да, це добре рішення, але треба, завжди є нюанси. А розробникам все одно прийдеться платити. І якщо ви бачили, тут, в принципі, наприклад, для цього рішення кода не так уж і багато. Так що... Є ще одне питання, яке я сам не зовсім розумію, але я прочитаю, як є. Питання від Андрія. Чому в LL-UDP PubSub чому в LL-UDP PubSub ви не кешуєте timestamp функцію з оновленням кожні n тактів? Це буде мінус системний виклик. В моєму розумінні це не завжди системний виклик. Так, ви правильно підмітили. Насправді, те, що робиться системний виклик. Можна використовувати, наприклад, бібліотека Quant, є така Create Quant, він кешує дійсно. І він апроксимує, скільки зараз часу. Але я хочу сказати, що цей таймстемп, він, в цьому випадку в бібліотеці перше робить таймстемп sender. Sender, він не має, тобто ми зробили таймстемп, тільки після цього ми відправляємо повідомлення. Тобто в нас немає затримки на цей системний виклик. Коли ми отримуємо, ми втрачаємо там десь 20 наносекунд, але це оптимізація, яка вона ніяк не вплине на результат, да, тобто 20 наносекунд. Ще, здається, є спосіб отримати час від ядра Linux без сисколу. Тобто якщо, я не пам'ятаю, як саме це робиться, але є така можливість отримати високоточний час без сисколу. В принципі, той виклик, який ми робимо, він робить сискол, і наскільки я пам'ятаю, тут я вже точно не впевнений, да? Тобто я настільки сильно з цією бібліотекою не оптимізував, але наскільки я пам'ятаю, він іноді робить сискол, а іноді зчитує з кора. Тобто у всіх процесорів є внутрішній таймер TSC. І наскільки я пам'ятаю, ось той LibC виклик, який ми використовуємо, він якраз і зчитує з TSC, але іноді він повинен робити syscall, якщо не помиляюсь. Зрозумів, дякую. Треба подивитись, да, я вже ці деталі забув. І здається, наше останнє питання від Арсенія Злобніцова. Чи я правильно розумію, що у вас використовується static partitioning per core навантаження стосовно async, чи були у вас експерименти з small executor або async std замість Tokio? Async std – це не small executor. Мається на увазі, це 2 з 2, тобто це два альтернативних, тобто small executor або async std. Свій екзекютор ми не робили. Є в Creative Futures, якщо я не помиляюсь, є екзекютор, який дуже мінімальний, але він повільний по нашим експериментам був. Async std відпадає, оскільки воно буде вас перекидувати там на ті ядра, які воно захоче, і там розділяються процеси driver input-output, це один поток, ваш поток буде виконуватись
ваша обробка буде виконуватись в іншому потоці. Тобто треба перекидати інформацію. До речі, з цього, що ближче, з того, що доступно, це можна використовувати Tokio. Він дозволяє сконфігурувати драйвер input-output в тому ж потоці. Тобто там є thread local виконання, і ми насправді використовуємо це, але в інших застосунках. Окей. Наразі все. Дякую. Була дуже чудова доповідь, дуже чудові питання. Дякую всім за участь. Не забувайте, що у нас ще є інші доповіді, тобто ви можете приєднатися до них. І велике дякую Максиму ще раз. І знову ми можемо. Так, дуже всім дякую. Деякі запитання були супер взагалі. Да. Тобто, от про таймер мені дуже сподобалось. Про Async екзекютори теж було цікаво. Все, всім дякую.